Екскаватор метр за метром, аби не пошкодити комунікації газопроводу і лінії електропередач та зв'язку, розриває ґрунт до прокладених аварійних труб. Старий водогін будували іще в 70-х, нині зводять новий. Адже колись для того, щоб збудувати шляхопровід для тролейбусних маршрутів вулицею Бандери, труби на деяких ділянках проклали на глибині 6 метрів. Це є водогін, він забезпечує питне водопостачання багато вулиць, а саме це вулиці Мазура, вулиці Коновальця, вулиця Підгірна, вулиці Ніжня Берегова, вулиці Заречанська. І також це є одним із вводів водопроводу на центральну частину міста. Тобто це дуже важливий водогін, було прийнято рішення виконати його заміну. Реконструкція йде, заміна ділянки 418 метрів погонних. Із них 278 метрів ми проходимо горизонтальним бурінням 140 метрів відкритим способом. Фірма-підрядник розпочала реконструкцію водопроводу півтора місяці тому від вулиці Верхня Берегова. Нині через ремонтні роботи частково перекрили рух громадського транспорту в напрямку до центру міста. Це аварійна мережа водопроводу діючу, який вже доволі далеко застарілий. Пробурили, пройшли буквально вже 260-270 метрів, плюс зараз 120 метрів. Зараз ми переходимо, врізаємося в діючу мережу, яку треба просто міняти. Наразі підрядник вийшов на завершальний етап будівництва нового водогону. Буде переврізка даного водопроводу. І після випробовування його промивки будемо запускати його в експлуатацію. Вартість заміни даної аварійної ділянки складає 3 100 000 гривень. Вже поліетиленові труби, ПЄ-100, 315 міліметрів, будівництво трьох колодязів, заміна запірної арматури, тобто весь комплекс робіт. На центральній частині буде ще будівництво колодязя запірної арматури, то такий острівець по центральній частині буде перекритий. Повністю завершити реконструкцію водогону планують через два тижні. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.